Ти поклич мене, і я прийду, біля тебе стану на коліна, і розмову тиху проведу, так як батько розмовляє з сином. Розкажи мені, дитя, про все, передай свої переживання, бо без мене їх не донесеш, ти впадеш під ношею страждання. Тільки я, повір мені, дитя, сили дам до цілі хресту нести. Розіпни на ньому своє я, як розп'яв гріхи твої воскресний. Обніму тебе і пригорну, ти відчуєш ніжну мою руку і любов, тепло і доброту. Я терпів за тебе страшні муки. Ти не плач і не журись, дитя. Клич мене на зустрічі частіше. Хочу чути щире каяття. І душа стає в цю мить чистіше. Знаєш, я так зустрічі чекав. Так хотів тебе на руки взяти, повести через усе життя. І у вірі я бажав зміцняти. Я тебе навіки полюбив, і оселі вічні приготовив, щоб зі мною в небесах ти жив. Вірним будь і до зустрічі готовий. Залишити надбане земне, в кожного свій час і різні сроки, а екзамен здать усі пройде, перед Богом за житті уроки. Мій Господь, Спаситель всемогутній, лиш з тобою хоч іти я по дорозі, Дух Святий мені завжди присутній, хай допомагає у тривозі. Хай душа моя завжди співає, щиро вдячність Господу несе. Я тебе, Ісусе, величаю і хвалу приношу я за все. Амінь.